Io sapevo che i soldi erano 6000 карбованців належали Ортинському та іншим уніатам. Решту грошей священник Ортинський отримав від Асоціації українських націоналістів в Мюнхені. І ці гроші призначались для людей, які ще залишились вірними ідеям сліпого. Також я мав зібрати відомості про діяльність колишніх уніатських священників на Україні. Іван Ортинський, уніатський священник українського походження, за дорученням Ватикану займається релігійною обробкою емігрантів з України, проживає в місті Розенхайм в Західній Німеччині, бере участь в антирадянській діяльності, тісно співпрацює зі сліпим і націоналістичними главарями, разом з ними готує і засилає на територію СРСР емісарів. Гроші для цього дає Асоціація українських націоналістів у Мюнхені. Тут, на Цепелінштрассе 67, під фальшивою вивіскою, з благословення і на кошти капіталістичних розвиток, звели собі кубло фашистські недобитки, організатори ворожих Радянському Союзу акцій і провокаційних виступів. Ця асоціація насправді центр бандерівської ОУН. Ось і самі її главарі. Ярослав Стецько, агент колишньої гітлерівської розвитки, під час окупації гітлерівцями України впроваджував фашистські методи винищення євреїв. Нині маріонетка ЦРУ, ватажок так званих закордонних частин ОУН та антибільшовицького блоку народів. Іван Кашуба готує агентів для закидання на радянську територію, керівник Служби безпеки ОУН, агент ЦРУ. Степан Мудрик, організатор антирадянських провокацій за кордоном, здійснює зв'язок ОУН з американською, англійською і західно-німецькою розвідками. Григорій Васькович готує ОУНівську агентуру, виготовляє фальшиві документи, агент західно-німецької розвідки. Главарі ОУН, це вони та їхні ідейні батьки 40 років тому били чолом Розенбергу, вітали Вехтера, шаркали ногами під команди єфрейторів Третього Рейху. Створювали поліцію і каральні батальйони. Це ті, хто в ім'я Рейху здирав останню сорочку із свата і брата. Заганяв палицею галицького мужика під ганебні штандарти дивізії СС Галичина. Неступнянних у фашистське рабство, а непокірних до концтаборів. Це ті, хто в націоналістичному шалі катівським ремеслом перевершив безоглядний цинізм фашистського ката Гімлера, хто в розгул кривавого націоналістичного терору упивався кров'ю простих трударів, радянських патріотів, батьків і матерів, братів і сестер, свідчить Василь Панасюк з Ровенщини. І в селі Новосілках у гузах Ольги у Клуні казнили 3 дні, винули серце, відрізали уші, ніс, язик вирвали. Тоді, коли Петелька виймав серце, то Корнеюк співав пісню. Серце моє, Ma avendo visto recentemente un film, тільки зараз, ознайомившись з документальними фактами, я бачив, між іншим, один фільм, я дізнався про страшні звірства націоналістів, які співпрацювали з нацистами, які знищували села в Галичині та інших районах, вбивали мирних жителів. Ho visto con mia grande meraviglia e stupore come hanno massacrato e ucciso uomini innocenti, bambini, donne, ammalati, hanno distrutto e incendiato villaggi interi. Мене це дійсно особливо вразило, що той геноцид, як вбивали дійсно невинних людей, жінок, дітей, стариків, хворих. E ancora di più mi sono meravigliato come la gerarchia della Chiesa ha benedetto
queste cose e ha avuto contatto con questi nazisti che hanno fatto tanto male qui da voi. Особливо також вразило мене, що ієрархи уніатської церкви благословляли на всі ці злочинні дії проти свого народу. Ієрархи уніатської церкви не тільки вітали фашистів, вони відправляли благодарственні богослужби та проголошували многоліцтвіє Третьому рейху, освячували дивізію СС Галичина, посилали в неї своїх годованців капеланами. Кадри готувалися у Львівській духовній академії і семінарії. Ректором був сліпий. Свідчить колишній вихованець духовної семінарії Андрій Мороз. Я хотів би ці дні взагалі викинути з пам'яті, тому що з перших же днів, коли я туди попав, закончив, я не маю ніякої життя. Вона мені, духовна семінарія, вместе з цими настоятелями, да, з сліпим, вона мені все порвала, і душу, і все на світі. Так що я прокляв би, не знаю, скільки раз її ці дні. Ровенський судовий процес над бандерівцями. Судний Бондаренко, ви чули тут покази свідка Газевича Григорія? Так. Він говорив, що бандити молилися. Це так було? А що це за молитва була, розкажіть? Ну, це я не можу об'яснити. Ну, яка українська молитва? Ну, значить, ви виходили, виводили нас утром рано, де ми в дому спимо там, ілі в квартирі. Виходив, значить, стоїмо коло хати в ряд, значить, скидають шапки і поють голос, значить, слава Боже Великий, дай нам Україну. Так як-то. А потім? А потім почали молити, що ж. Що діяли, значить, кому було положено, їздили, значить, і арестовували людей, ілі. Значить, хто допрос діяв, хто вбивав, у кожного своя була. Сліпий преступник страшний, тому що він вместе зі своїми уніатами посилав своїх, ну, дітей во Христі в цих есесовській дивізії, ну, благословляв їх на кроваве діло. Вот этих националистические банды он тоже поощрял и одобрял, потому что все думали они униаты вместе с главарями националистов, что путем террора и запугиванием народных масс Украины они здобудут самостоятельный, а теперь если он еще предъявляет претензии на престол патриарши, ну это безглуздие я называю, потому что возврата унии больше не должно быть. Український народ знав, що уніатська церква одвіку була троянським конем Ватикану для поневолення народів Сходу. Він пам'ятав її за проданство австрійським цисарям і польським королям. На власні очі бачив, як вона запродалась Гітлеру і сповивала український буржуазний націоналізм. І сказав український народ унії: «Досить, годі!» Історія церкви, християнства показала, що Рим створив свою специфічну релігійну конструкцію, поперту на релігійно-моральній жорстокості, на нелюдськім поневоленні душ. Ватикан став на перешкоді до релігійного об'єднання, бо він хоче панування і жадає підчинення, упокорення, упідлення. Цього Бог не хоче. Пропоную, щоб собор вирішив оці чотири точки. Перше, скасувати постанови Берестейської унії з 1596 року. Друге, відірватися від Римської папської церкви. Рішенням собору 1946 року священниками і віруючими унія була скасована, похована безповоротно.